На Прилуччині відбувся вже третій за ліком виїзний семінар голів громад. Цього разу місцем зібрання стала гостинна Варвинщина. Виїзні зустрічі такого формату започаткував голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов з метою обміну досвідом та обговорення нагальних проблем Прилуцького району. З метою обміну досвідом і досягнення якнайбільшого позитивного результату взагалі розвитку Прилуцького району було започатковано такі виїзні наради з керівниками, з головами громад на території однієї з громад Прилуцького району. В першу чергу це обмін досвідом, в першу чергу це спілкування, обговорення проблемних питань на конкретних прикладах. Я сподіваюся, що це буде позитивним таким досвідом взагалі для району. Нам дуже добре, що такі семінари організовуються, і це вже втретє. Прийшла черга до Варвинщини. Особливість в тому, що обмін досвідом відбувається. Навіть те, що підходить наступний голова і каже: "Ой, ви так багато не давайте, бо тоді що ж мені показувати?" Я вважаю, що це дуже-дуже корисно. Делегація у складі голів громад Прилуччини, а також керівництва міста і району відвідала село Журавка. Гості оглянули тут місцевий навчальний заклад та перевірили, наскільки він готовий до початку нового навчального року. Оскільки все зводиться до наявності укриття, то директор школи провів змістовну екскурсію об'єктом захисту, яке одночасно може вмістити до 400 осіб. Зробили ось санітарні вузли, бачите, зробили туалети, унітази є. Поробили, розставили стільці, парти для кожного класу окремо, щоб не шукати тоді бігти десь там, а щоб ось все понятно, де. Протирадіаційне укриття у Журавській школі має 3 виходи, декілька приміщень, облаштованих під повноцінні класи та систему вентиляції, хоча і стареньку, проте добре працюючу. Потрібно лише попрацювати над стяжкою підлоги, щоб діти не здіймали тут пил, наголосив Володимир Чернов. Серед ряду інших навчальних закладів, які у нас є в районі, досить гарне укриття, що говорить, що ми можемо розпочати навчальний процес. Я дуже вдячний і директору школи, і голові громади, і старості про те, що вони дбають про безпеку наших здобувачів освіти, про наших вчителів, які навчають наше покоління. Сподіваємося, що з початком навчального процесу у нас все вийде, ми зможемо організувати його. У Журавці голови громад також ознайомилися з роботою одного з місцевих товариств та заводом біогазу. Товариство «Журавка» займається землеробством, тваринництвом та переробкою сільськогосподарської продукції та тваринницької продукції. На території товариства є 2 ферми свинарства, це товарне виробництво і племінний завод. Зараз налічується десь в господарстві до 13 тисяч голов свиней, 500 голов великої рогатої худоби. Надій молока на корову зараз доїмо десь від 26 до 28 літрів на корову. На території Журавки працює ковбасний цех, комбікормовий цех, це ковбасний цех по переробці тваринницької продукції, комбікормовий цех по переробці рослинної продукції. Працює в господарстві більше 300 чоловік. Гостям було дуже цікаво довідатися, як відходи можна переробити на електроенергію, якою в подальшому забезпечують Варвинщину. Біогаз спалює когенератор, і когенератор виробляє електроенергію. Основний, тобто фінальний товар у нас – це електроенергія. Як це все відбувається? Є у нас свинокомплекс, який дає нам свинячі змиви, як кажуть, гній свиней. І є у нас ферма, яка дає в нас гній великої рогатої худоби, гній ВРХ. І плюс ми додаємо як сировину, це основна сировина у нас – це кукурудзяний силос. За добу виробляємо ми 80 тисяч кіловат електроенергії. І сировини в нас йде за добу, ми використовуємо сировини, це десь 180 тонн силосу, десь 15 тонн ВРХ гною і свинячі змиви. Свинячі змиви в нас йдуть в кубах. Це десь 80 кубів свинячих змивів. У плані роботи виїзного семінару і візит до одного з найпотужніших бюджетоутворюючих підприємств Варвинщини – СТОВ «Дружба Нова». Ще у 2012 році компанія увійшла до найбільшого агрохолдингу «Кернел». З 2012 року ми входимо у склад агрохолдингу, який обробляє 600 тисяч гектарів землі. У нас 5 кластерів, але щоб ви розуміли, що із 5
кластерів і 600 тисяч гектарів землі, наш кластер обробляє 200. Тобто ми є найбільшими, найпотужнішими, скажімо так, може зараз трошки в зв'язку з війною найперспективнішими, але те, що в принципі технології і рівень підготовки фахівців у нас один з найкращих, це дійсно так є. Цьогоріч через війну, на жаль, залишаються незасіяними 30 тисяч гектарів землі компанії, розповідає Олег Власенко. На Прилуччині вся земля обробляється до останнього гектара, не один гектар не гуляє під паром. На першому плані зрозуміло, що це безпека наших людей. Слава Богу, тісно працюємо із адміністрацією, тісно працюємо з військовими. І, в принципі, стараємося, якщо є хоч маленька така небезпека, що не розмінована територія, або можемо відчувати, що можуть бути там всякі моменти, то зрозуміло, що туди людей однозначно не пускаємо до того часу, поки не буде розмінована. Компанія «Дружба Нова» має свою власну лабораторію. В Україні таких одиниці. Тут проводять аналіз ґрунтів. Для того, щоб розуміти склад землі і які мінеральні добрива потрібно вносити на той чи на іншій ділянці. Коли береться це поле, воно обов'язково позначається на карті, вноситься в комп'ютер. І потім ці всі аналізи вони безпосередньо привозяться сюди. І тут робиться повний аналіз ґрунту для того, щоб агрономи в першу чергу, тому що це одне ціле, агрономи в першу чергу могли зрозуміти, що потрібно тому чи іншому полю для того, щоб ефективно отримати урожай. У нас не проходить таке авось, уродило, не уродило. Кажу відверто, у нас є план, як був в Радянському Союзі, по якому ми чітко працюємо. І якщо агроном не добивається, наприклад, 10 урожайності 10 тонн з гектара, то значить він поганий агроном. Делегація взяла участь в автобусній екскурсії центром Варви. А ще відвідала товариство «Прогрес» у селі Гнідинці та поліцейську станцію. Гордістю є все, те, що ми дивилися. А гордістю це, відповідно, і гуманітарна сфера. От ми були у школі, закладі загальної середньої освіти. Гордістю є і об'єкти укриття цивільного захисту. Гордістю є і завод біогазу. Гордістю є, от зараз ми знаходимося на території Гнідинець села, і гордістю є ТОВ «Прогрес», яке очолює Микола Іванович. Гордістю є, ми недавно були з ТОВ «Дружба Нова», і дуже допомагають нам. Так що оце все гордість. І гордість побачимо наш живописний край. Ми поїдемо ще подивимося, яка в нас живописна природа. Це дійсно також гордість. Робоча поїздка завершилася у мальовничому місті, осередку зеленого туризму, садибі Саверських у селі Леляки. У гостей від відвідин Варвинської громади залишились лише найкращі враження. Добру традицію започаткувала Прилуцька районна військова адміністрація на чолі з Володимиром Черновим. І це перш за все збагачення свого досвіду, спілкування. Сьогодні насичений дуже день, багато чого показала нам Варвинщина, є чому повчитися, є що запозичити. І я щиро дякую голові Варвинської громади за надану таку можливість. І в подальшому, я думаю, що це тільки дасть позитивний результат і більше згуртує наш великий колектив на Прилуччині голів громад. Такі заходи дуже важливі. Почну з себе. Я працював 33 роки директором школи. Працюю 4-й рік головою громади. Зрозуміло, що в мене досвіду не так багато. Стараюся, якщо їдемо по інших громадах, в першу чергу, наприклад, ми були сьогодні у Варві. Тут людина працювала вже кілька каденцій. Зрозуміло, що вона розбирається значно краще, ніж я в усіх питаннях. Я намагаюся почерпнути все те, що позитивне, що в неї є, і все застосувати в себе в Леновиці. Як на мене, як для молодого очільника територіальної громади, такі виїзди вони просто необхідні кожному із нас. По-перше, в ході навіть цих 3 виїзних таких приймалень, нарад, зустрічей, ми бачимо, які родзинки саме є в наших громадах. Оскільки наше завдання, як тільки ми прийшли на наші посади, приступили до виконання своїх посадових обов'язків, наше головне завдання – це зберегти, по-перше, те, що є у нас в громадах, і, звісно, що зробити максимально і прикласти максимально зусиль для того, щоб наші громади процвітали. А для того, щоб наші громади процвітали, потрібно тільки працювати не вкладаючи рук.
І в сьогоднішній, тим більше час, в час воєнного стану, кожен керівник громади викладається наповну для того, щоб його територіальна громада навіть в умовах воєнного часу безперебійно надавала якісні послуги для жителів громади. І, звісно, щоб ми мали можливість ознайомитися з такими гарними живописними місцями, які є на території Прилуцького району. Наступний, вже 4-й виїзний семінар голів громад Прилуччини має відбутися на Срібнянщині наприкінці літа.